Сильні снігопади буквально паралізували рух на Прикарпатті. Автошляхи не проїзні. Вантажівки застрягають у величезних заметах, а цей водій не впорався з керуванням і з'їхав в урвище. Довелося попрацювати рятувальникам. Швидкі допомоги, рейсові автобуси, автомобілі. Із снігових заметів витягали всіх. Два рази виїжджали для буксирування автомобілів швидкої медичної допомоги в Городенківському районі, де автомобілі вирушали на виклик до хворих людей. Також надавали допомогу рейсовий автобус у Тлумацькому районі, застряг в сніговому заметі. Рятувальники приїхали до місця, забрали людей. В автобусі перебувало 9 людей, з них 3 діти. Ще один автобус із 40 пасажирами рятувальники витягли із снігового полону в селі Павлівці. Спровокувала негода і чимало аварій. Комунальники від учора працюють у посиленому режимі, але скарги на їхню роботу все одно є. Ви знаєте, що зовсім не прибирають, не чистять. Важко йти, під ногами велика кількість снігу, і це трошки затруднює рух, затруднює. Це не чищать взагалі? Ну, я бачу, що зовсім не почищено. Жахливі. А чого? Вже годинку їду сюди. Синоптики втішними прогнозами не радують. Безперервні снігопади триватимуть на Прикарпатті ще 2 доби, а потім очікують на заморозки.